таки зі здоров'ям не буде. Ну, як всі дітки хворіють, звичайно, деколи там температури, простуди. От. Аж раптом за один вечір стан 6-річного Даниїла різко погіршився. Хлопчику всю ніч було зле, тож батьки у вівторок вранці одразу до лікарів чують діагноз – гострий апендицит. Після обіду цього ж дня хлопчика оперують, але його стан, каже батько, не покращився. В середу він був в'ялий, такий більше, значить, в четвер він не міг помочитися. Значить, коли хотів мочитися, значить, у нього йшла кров. Вже у четвер проводять другу операцію. Причина – спайкова непрохідність. Та після другої маніпуляції Даниїлу ставало все гірше. З п'ятниці на суботу лікарі дитячого хірургічного відділення на БАМО визвали з Мукачева лікарів. І дитину було доправлено до реанімації. Медики запевняють, усі операції пройшли без ускладнень. За цей час хлопчик щодня двічі на день отримував антибіотики і лише раз знеболюючи. Тож як так сталося, що після двох оперативних успішних втручань у Даниїла відмовили нирки? Медики кажуть, що таке не часто, але трапляється. Зі свого боку зробили все можливе, тим більше консультувалися з колегами з Києва. Ускладнення, кажуть, що ми спілкуємося з колегами з Києва, з нашими шефами. Є такі ускладнення, на жаль. На жаль, вони є. Вони, скажімо, в основній масі не залежать від лікарів. У нас вперше. В результаті батькам довелося звертатися у Київ за порадою медиків з Закарпатської обласної дитячої лікарні, що в Мукачеві. Зі слів Сергія Гербота, дитячого гемодіалізу в Закарпатті немає. А дорослі підходять діткам від 10 років, вага яких не менше 40 кілограмів. Батьки почали бити на сполох, відгукнулися волонтер Власта Негря. Буквально за добу завдяки підтримці небайдужих змогли організувати для маленького пацієнта цілий літак від МНС України, який оснащений необхідною апаратурою. Вже за 2 години хлопчик був у дитячій лікарні «Охматит». Це була дуже колосальна робота, тому що об'яснити вам, дзвонити Корчинській, щоб до секунди прорахувати швидку допомогу до аеропорта, від аеропорта до Борисполя, від Борисполя, щоб зустріла швидка Охмадиду. Ну, це було до секунди вирахована робота і дуже дійсно кропітка і велика. Зараз здоров'я Даниїла покращилося. В Києві йому надали необхідну допомогу. Медики Ужгорода кажуть, що і зараз слідкують за його здоров'ям. Динаміка позитивна є, тому що провели гемодіаліз, після цього вже була отримана моча. З хлопчиком поряд мати, а вдома чекає батько з 2 братиками. На щастя, все обійшлося і всі переживання позаду. Та залишається питанням, що спровокувало ускладнення. Медики кажуть, причини з'ясовуються. Більше подробиць цієї історії вже у найближчому підсумковому випуску «7 днів».